Mathematik. Ukrainische Sprache. Математика. Українська мова. Zahl. Число. Addition. Додавання. Субтракціон. Віднімання. Мультиплікаціон. Множення. Дивізіон. Ділення. Потенц. Піднесення до степеня. Ganze Zahl. Цілі числа. Natürliche Zahl. Натуральне число. Rationale Zahl. Раціональне число. Reelle Zahl. Дійсне число. Unendlich. Нескінченність. Bruchrechnung. Дріб. Logarithmus. Логарифмі. Wahrscheinlichkeit. Імовірність. Gleichung. Рівняння. Variable. Змінна. Polynom. Многочлен. Funktion. Функція. Kombination. Комбінація. Permutation. Перестановка. Menge. Множина. Teilmenge. Підмножина. Leere Menge. Порожня множина. Matrix. Матриця. Процент. Відсоток. Квадратвурцель. Квадратний корінь. Аплайтунг. Похідна. Інтеграл. Інтеграл. Абакус. Абак. Vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu abonnieren. Не забудьте підписатися на наш канал.